Ситуація складна, але не безвихідна. Миколаїв готується прийняти у комунальну власність «Миколаївоблтеплоенерго». Наразі підприємство переживає не найкращі часи. Людям місяцями не виплачують зарплатню, через що багато спеціалістів звільняються. Матеріально-технічна база потребує оновлення, а через підвищення тарифу борг населення зростає не по днях, а по годинах. Нагадаємо, питання про передачу «Миколаївоблтеплоенерго» в сесійній залі міськради підняли депутати фракції «Опозиційний блок». Її лідер Ігор Дятлов наголосив, що за умов складної ситуації на підприємстві міська влада має взяти контроль у свої руки, оскільки КП обслуговує здебільшого мешканців обласного центру. Попри бюрократичну тяганину, що затяглася, надія на те, що підприємство вдасться витягти з кризи, є. Депутат від опозиції Олександр Гусів півтора місяці тому був призначений на посаду заступника генерального директора «Миколаївоблтеплоенерго». Наразі, за його оцінкою, в ближчі роки КП потребуватиме фінансової допомоги, аби стати на ноги. Процес цей буде важким і болісним, але життєво необхідним. Руководство підприємства розробляє плани. От уже как бы это самое комплексное, приблизительно понятно, в том числе и регулирование тарифов. Планы такие, чтобы в течение 5 лет предприятие выкарабкалось и вообще нормально существовало самостоятельно без каких-либо дотаций. Но в ближайшие 2-3 года, безусловно, надо будет оказывать. Но по сравнению с Николаев Электротрансом, которому 70 миллионов дают, ну это 30 миллионов, это ну само по себе как бы гораздо-гораздо меньше. А значение нашего предприятия, ну оно... Когда оно станет городским, скажем так, горводоканал это будет на первом месте по значению коммунальное предприятие, потому что отключить воду, как бы и город умер. Вот. И на втором будет Николаївоблтеплоенерго, тем более, что наше предприятие в том числе и дает на некоторых районах подкачку воды.